Два роки тому на Багамах мав відбутися грандіозний музичний фестиваль «Fire» для багатіїв. Ціни на квитки досягали 250 тисяч доларів. Організатори обіцяли гостям вілли та вишукані страви. Але подія так і не відбулася. Замість вілл на відвідувачів чекали намети, а виступи артистів скасували. Це була одна з найграндіозніших афер сучасності. Netflix зняв про фестиваль документальну стрічку. Завдяки цьому фільму було зібрано 175 тисяч доларів для власниці місцевого ресторану «Marian Roll». Через шахрайство організаторів жінка розорилася. Вона була змушена оплатити роботу своїх працівників із власної кишені. Інколи допомога приходить, звідки її не чекаєш.